Участь у змаганнях беруть 123 спортсмени з різних міст України, а також Молдови. Рівень змагань дуже високий. Рівень змагань дуже високий, тому що було прийнято рішення Федерацією бадмінтону України зараз проводити чемпіонати, як проводяться у Європі, раз на два роки. 2006 і 2008 цього року не проводяться. Це вже другий турнір, перший був у Харкові у лютому. Де ми дивимось наш найближчий резерв – це 15-річні юнаки, яким у 2020 році треба буде представляти Україну на чемпіонаті Європи. Владислав Кунін – бадмінтоніст із Миколаєва. Хлопець говорить, участь у змаганнях такого рівню передує посилене тренування. Мені цікаво це змагання тим, що тут є суперники, з якими можна грати. Треба працювати і виконувати вказівки тренера. Ярослава Ланцеровська бадмінтоном займається 5 років. Нещодавно стала переможницею турніру у Латвії. Мабуть, це пам'ять про тренера. Ми хотіли б показати гарний результат на цих змаганнях. Це був наш тренер. І виграти у всіх учасників змагань. Фінальні ігри турніру з бадмінтону імені Сергія Косенчука відбудуться 14 квітня. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.